Віка, новини відстежують хід виборчого процесу на Черкащині. Офіційних результатів виборів у Черкасах поки що немає. У міській виборчій комісії триває підрахунок голосів. Попри те, що дільниці зачинилися о 10-й вечора, перші протоколи почали звозити до ТВК ближче до ранку. Зі слів членів дільничних виборчих комісій, це пов'язано з великою кількістю бюлетенів. Тільки їх сортування забрало багато часу. Станом на 16-ту годину міська виборча комісія опрацювала протоколи з 20 дільниць. Усього ж їх 123. У міськвиборчкомі прогнозують, результати виборів стануть відомі за кілька днів.